Аеропорти Ріо-де-Жанейро зустрінуть відкриття чемпіонату світу з футболу страйком. Частина персоналу трьох литовищ бразильського міста на добу припинять роботу. Страйкарі вимагають підвищити зарплату, а також виплатити премію у зв'язку з проведенням мундіалю. Страйк може зірвати деякі заходи, хоча відкриття турніру та перший матч пройдуть сьогодні в іншому місті Сан-Паулу. На гру Бразилії проти Хорватії прийде ціла когорта державних лідерів та політиків, зокрема генеральний секретар ООН Пан Гі-мун, президент Чилі, Парагваю, Болівії, Гани та Емір Катару.